Прийдешні різдвяно-новорічні свята пройдуть у Сумах без гучних відзначень, загальноміських заходів і ярмаркувань. Центральної ялинки теж немає, зате кілька локацій по місту з казковими атрибутами для дітей і прикрашеними ялинками є. Навіть з гірляндами, які сяятимуть завдяки генераторам сумських підприємців. Очільник сумської громади Олександр Лисенко наполегливо радить пам'ятати, що свята нині маємо під час війни. Я всіх закликаю гучно не відзначати ці дні. Чому? Тому що про це нас прохають і військові в тому числі, і також це вимагає ситуація. Зрозуміло, що сім'ями зустрічатися будемо і будуть відповідні поздоровлення, але це точно буде без відповідних петард, фейерверків, тому що це заборонено. Це буде тільки не в комендантську годину, тому що це заборонено. Якщо ви хочете відсвяткувати в колі своєї родини, інших родин, з друзями, то, будь ласка, це робіть до 23-ї переміщення і після 4-ї. Ресторани, кафе працюватимуть, як зазвичай, до комендантської години. Транспорт в такому ж режимі. Всі комунальні служби у будь-який день і годину напоготові. Будуть працювати всі комунальні підприємства, які забезпечують критичну інфраструктуру роботи. І це забезпечення в нас і водою, і теплом, і також електрикою. Ми всі будемо в черговому режимі працювати. Олександр Лисенко говорить, що хвилюється і несе відповідальність за кожного представника сумської громади. Тому його фінальна промова 2022 року така. Я хотів би всіх закликати сьогодні дослухатися до слів президента, слів наших військових, до звернень про те, що ворог намагається в ці дні нам завадити просто нормально відзначити ці дні. Новорічні дні – це завжди були великі свята, і ми хочемо свято зробити для наших дітей. У нас діти на канікулах. Ми хочемо, щоб вони відвідували ялинки, щоб вони відвідували заходи, які ми для них робимо. Бо дорослі святкують, відзначають по-іншому ці новорічні свята. Але треба бути дуже дисциплінованим, слідкувати, де ваші діти. Тому що оці три дні перед новорічними святами ми повинні бути дуже уважними, тому що ворог накопичує ракети, планує ракетні удари. Про це повідомляють наші військові. І ми повинні знати, що дуже-дуже треба бути уважними саме ці дні, три. А потім, думаю, що і наступні дні також, і перший, і другий, і третій, треба також бути уважними, тому що далі ворог не буде зупинятися і може бути знову ракетна небезпека. Треба слідкувати, якщо є повітряна тривога, то в ці дні треба обов'язково дуже дисципліновано реагувати на ситуацію з повітряними сигналами повітряної тривоги. І нехай 2023 буде для всіх роком перемог, перетворень і миру.